Понад 200 мільйонів гривень – такий борг Дніпроводоканалу перед Обленерго і Аульським водоводом. Практично аналогічну суму винні підприємства-споживачі. У кризовій ситуації справи прийняв новий директор. Насамперед, каже, погасять борги за електрику, потім розпочнуть модернізацію кайдацької станції. Вона зараз працює на половину потужності, через що доводиться воду купувати. Гроші дадуть європейські інвестори. Модернізувати станцію почнуть не раніше 2017 року, паралельно Дніпроводоканал вестиме активну роботу з боржниками. Робиться повністю інвентаризація всіх судових справ. Будуть доводяться плани до наших юристів по подачі позовів і збору коштів. Ми дебіторку будемо усилено збирати, тому що ми розуміємо, у нас джерело надходження для погашення. І будемо приймати любі міри.